і в той самий час забирати від людей останні гроші на армію. У мене питання, скільки ви набрали на армію, хто буде звітуватись за ті сотки мільйонів, які за останні 5 років витрачені на армію? Де вони? Хто їх використав? Чого сьогодні від людей мають обирати? Чому мають відправляти солдат без бронежилетів, без касок, без підготовки, елементарно без інструктора, яким їм скажуть: хлопці, вночі не спіть?